На ефірному годиннику 14:00. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Олена Крилатова. Мої вітання. Ситуація з коронавірусом виходить з-під контролю. Про це повідомила директор департаменту охорони здоров'я Одеської ОДА Наталя Ударій-Захар'єва. За її словами, тільки за минулу добу захворіло 56 дітей та 41 лікар. Завантаженість ліжок в області становить 74%. На сьогодні у нас відкрито 23 лікарні першої хвилі. На цій неділі увійшов Лиманський район, розгорнуто на 60 ліжок. На тій неділі, з понеділка, буде додатково відкрито Тарутіно на 100 ліжок і Красні Окна на 80 ліжок. Це лікарні, які будуть в першій хвилі. В Одеській області вакцинували вже 5530 осіб. Це лікарі, громадські діячі, соцпрацівники та літні люди. Щеплення роблять мобільні бригади та медики в спеціалізованих тимчасових пунктах. Все залежить від, перше, від кількості населення. Да? Количество населения, мы сейчас находимся в первом-втором этапе. По отношению к количеству населения рассчитывается количество медицинских работников. За минулу добу на Одещині через наслідки коронавірусу загинуло 19 осіб, 1545 захворіли, а вилікувалось 299 жителів області. Загалом в Україні виявили 18132 випадки хвороби, 7138 українців одужали, а 326 не впорались з ускладненнями COVID-19. Одеські моряки звернулись до голови комітету реформ Михайла Саакашвілі з проханням про допомогу. Вони не задоволені діями Міністерства інфраструктури, а саме оновленою системою оформлення морських документів. Мореплавці стверджують, в уряді створили нову корумповану схему, аби заробити на них. Люди виходили на мітинги, перекривали траси, писали листа президенту. Все марно. Ні один моряк самостійно екзамен не здав. Ми знаємо кожного, хто намагався це зробити самостійно. Вот, они обращались к нам в организацию, и ни один человек самостоятельно не сдал. У этого теста есть два варианта ответов. Либо все зеленое, либо все красное. Если моряк заплатил и шел через агента сдавать, у него будут все ответы зеленые. У нас 150 тысяч моряков Украины. Это 100 миллионов долларов, десяток идут в карманы чиновникам через агентов. Почему? То есть реально есть официальный экзаменационный тест слева, вы видите, он практически пустой. Есть неофициальный вот тут, где агенты заранее договариваются, они приходят, у них есть списки, и они сдают. То есть коррупционный вот корыто, где откуда деньги потекают наверх чиновников, это морадміністрація. Моряки запевняють, такі дії влади можуть призвести до того, що Україна потрапить у чорний список міжнародних компаній. Якщо найближчим часом ситуація не зміниться, потонуть в кредитах і не зможуть прогодувати свої сім'ї. Поліцейські затримали 20-річного чоловіка за підозрою підпалі автомобілю. Інцидент стався на Люздорській дорозі ще у вересні минулого року. Молодик облив бензином Mitsubishi Lancer та підпалив його, після чого втік з місця події. Правопорушення зафіксували камери відеоспостереження. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Зловмиснику, повідомлено про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, умисне знищення майна шляхом підпалу. Та вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Підозрюваному загрожує від 3 до 10 років позбавлення волі. Коштовну каблучку та 3000 гривень викрав чоловік за допомогою ножа у Суворівському районі міста. Його затримали копи. Зловмисник проник до крамниці та скористався тим, що літня продавчиня побоялася чинити йому опір. Наразі щодо затриманого у суді перебуває декілька кримінальних справ за крадіжку, грабіж та тілесні ушкодження. Поліцейські під час затримання вилучили у чоловіка ніж та прикрасу потерпілої, а от гроші він встиг витратити. За скоєне йому загрожує до 12 років неволі. Грабить продовольственный магазин, так как ранее я его посещал. Перед этим предварительно надел маску от ковида, зашел в магазин, достал нож и вежливо попросил продавщицы передать мне денежные средства и золотое кольцо, которое находилось у нее на руке. Она мне передала, и я убежал из магазина. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що зловмисник під загрозою ножа викрав у працівниці магазину коштовну прикрасу та гроші з каси в сумі близько 3000 гривень.
В ході проведення слідчо-розшукових заходів поліцейські встановили особу зловмисника. Ним виявився 27-річний місцевий мешканець. Детальний план території, де будуватимуть об'їзну дорогу до естакади морського порту для відведення вантажівок, розроблятимуть лише цього року. Про це повідомили у департаменті архітектури. Цей документ мали б підготувати ще у 2020-му, проте грошей з міського бюджету чиновники не отримали. Ця дорога вже, напрямок її вирішений. Вона фактично будується, але детальний план ми не розпочали розробку в цьому році, тому що тільки наприкінці минулого року було вирішено питання трасування цієї магістралі. Тому розроблення цього детального плану території ми плануємо в цьому році. Нагадаю, будівництво альтернативного шляху для вантажівок почали лише нещодавно. Дорога матиме дві смуги руху, майданчик для відстою фур та відпочинку водіїв. Поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже у наступному випуску о 16-й годині.